Вона зараз на зв'язку з нами скайпом. Є у нас зв'язок, є, чує мене Леся. Так, доброго ранку, Лесь. Доброго ранку вам. Лесь, ну ми вас вітаємо з поповненням у вашій родині. Мабуть, наші телеглядачі побачили, що ти дещо зникла із наших прямих ефірів, і тепер граєш і співаєш виключно для своєї маленької донечки, так? Так. Лесь, дякую за привітання. Лесь, скажи, будь ласка, от ми сьогодні намагаємося з'ясувати, наскільки змінюється життя жінки у декретній відпустці, адже ну, в тебе з'явилася абсолютно інша робота, дуже багато нових обов'язків, ну і начальник у тебе на руках зараз бачимо. Так, це наш маленький великий бос. І життя дійсно змінилося, тому що ми зараз живемо в режимі нашої маленької принцеси. Вона керує всім нашим процесом. І всі наші домочадці підкорені цьому процесу. Лесь, скільки вже триває твоя декретна відпустка? Ну, якщо рахувати з вагітності, то вже рочок. Вже цілий рочок. Чи звикла чи вже адаптувалася, скажімо так, до нового режиму, до нового способу життя? І треба сказати, що це твоя друга донечка, є ще і старша няня. І, до речі, вік дітей, такий діапазон віковий занадто великий. Так, ми адаптувалися, хоча дійсно, як ви кажете, дуже великий проміжуток між дітьми. І знаєте, таке відчуття, що в нас перша дитина не друга, тому що за багато років трішки все підзабулося. Але коли народилася Аліса, в пам'яті все відновилося, ніби вчора наша старша донечка також була маленькою. І навіть деякі там звички, якісь правила по догляду за новородженою, все пригадалося. Ну, це стало в нагоді. Скажи, будь ласка, чи стала дитина реформатором таким у родині вашій? Чи змінилися стосунки з рідними, з близькими, з друзями? Зменшилося спілкування з ними? Не вистачає цього? Як, можливо, змінилися стосунки з чоловіком? Так, дійсно, дитинка стала реформатором. Взагалі, мені здається, що дитинка все ж таки змінює життя любої людини, і вона стає центром просто нашого всесвіту. Я хочу сказати, що моя старша донечка зразу подорослішала, вона стала більш відповідальною, і навіть я можу залишити Алісу на старшу донечку і десь там вибігти у справах швиденько. А стосунки з друзями, друзі, всі, які друзі справжні, вони всі з нами залишилися. Взагалі це ніяк не вплинуло на наші стосунки, тому що ми спілкуємося, ми зустрічаємося. Діти нам не заважають спілкуватися взагалі. Ну, чоловік допомагає? Так, звично. Звичайно, допомагає і вночі, і в день, коли він вдома. Так, без його допомоги було б, мабуть, дуже складно. Ну, кажуть же, що друг пізнається в біді, герой в бою, а чоловік у декреті. Тому це вже друге випробування у вашому житті, тому я думаю, що ви його достойно пройдете. Лесь, ну і ще сьогодні я тебе просила зробити такий маленький майстер-клас для всіх молодих мам, для всіх українських породіль. Як швиденько зібрати дитину на прогулянку або в гості для того, щоб нічого не забути? Такий список must-have, який обов'язково має бути. Так, добре, ми трішки підготувалися. Я хочу показати вам нашу сумочку дорожню. Ось вона має такий вигляд. І зараз швиденько вам розповім, чим ми користуємося. І вже за наш 9-місячний досвід вибрали такі самі необхідні речі для того, щоб їх використовувати на прогулці та в подорожі. Ось, наприклад, я хотіла вам показати ось таку сосочку. Дивіться, вона має, це пустушка, вона має кришечку, яка дуже нам стає в нагоді, коли ми йдемо на прогулянку, тому що не завжди малеча хоче використовувати пустушку. Я собі спокійненько на неї начіплюю цю кришечку і ховаю в сумочку. Тобто це дуже така корисна річ. Ну, я думаю, що Ніблер всі знають. Це така ось пластмасова цепочка, яка...
фіксується, і дитинка не позбавляється пустушки, і вона в нас не попадає на вулиці, на дорогу. Також я хочу сказати, що стає нам на годі термос. Ось такий він має вигляд, в якому ми з собою беремо суміш в дорогу чи на прогулянку. Дуже корисна річ, тому що температура суміші зберігається і вона не стає холодною. Обов'язково це серветки екології, так? Дитячі. Це підгузники, дитячі куди. Дуже зараз часно світі. Це легше темпо, як так, бачу, скільки багато цікавих речей, і всіх їх треба мати в своєму арсеналі. Тому, дорогенькі, готуйтеся. На жаль, щось трошки переривається зв'язок. Лесь, спасибі величезне, що все-таки сьогодні зранку ви з донечкою прокинулися. Можливо, навіть раніше, ніж робите це зазвичай, для того, щоб привітатися з нашими телеглядачами. Я вам бажаю здоров'я, витримки, терплячості. Кажуть же, що все найкраще в наших дітях – це від променів сонця і від молока матері. А дивлячись на те, яка в тебе чудова донька, не можемо не погодитися з цим. Тому ще раз вітаємо і до нових зустрічей у ранковій студії, у ранкових ефірах.